Чи допоможуть вам городяни, якщо за дивних обставин ви залишитеся посеред міста у нічній сорочці та загорнутими у плед? Результати вражаючого експерименту чекайте в першій годині прямого ефіру. Окрім того, нова порода котів, зовнішнє незалежне оцінювання та докладний експертний аналіз міні-спідниць прямо в студії. Головні теми нашого ранку. Вмикайтеся і не перемикайтеся.